Заборона проросійських партій, ратифікація Стамбульської конвенції та рішення Єврокомісії рекомендувати надання Україні статус кандидата на вступ до Євросоюзу. З минулого випуску подкасту відбулося багато хорошого, і про це детально поговоримо далі. Та перш ніж перейти до позитивних новин України, давайте подивимось, що там за перебріком. А там і надалі Росія скочується у прірву. Російські бізнесмени, які постраждали від санкцій Заходу, почали їздити до Ірану, щоб вивчити досвід життя цієї країни під санкціями США. Про це повідомили у Financial Times. Хоча цей досвід може і не допомогти. Росія давно випередила Іран за кількістю санкцій і стала підсанкційною лідеркою. Що ж, хоч у чомусь Росія перемогла у кількості заборон та обмежень. Крім того, американська нафтосервісна компанія Baker Hughes припиняє обслуговування всіх російських проєктів щодо скрапленого газу. Компанія розриває угоди попри те, що прямих санкційних обмежень на сервіс та постачання газових турбін до РФ немає. Заборонено лише укладання нових контрактів, а Газпром і Новатек не перебувають під санкціями США або ЄС. А іспанська мережа Mango відмовиться від прямих продажів у Росії і передає свої магазини франчайзі. Аналогічний досвід із Макдональдсом вже не увінчався успіхом. Журналісти, що відвідали «Вкусної точка» – це локалізований Макдональдс на Росії – були не у захваті від оновлень. На соусах, наприклад, довелося замазати маркером логотип Макдональдсу, а у меню чимало обмежень. І хоча якість фастфуду, зі слів журналістів, не змінилась, все ж журналісти помітили, що менеджери ресторанів явно приховують скорочення і видають на гора лише побрехеньки про те, що всі робочі місця збереглися. Останній пакет санкцій ЄС, нагадаємо, відключив від SWIFT кілька системних російських банків. Решта банків Росії вирішили пошвидше заробити на цьому, поки і їх не відключили. Так, за вхідні SWIFT-перекази російський банк Тінькофф запровадив комісію не менше 200 умовних одиниць і не більше суми переказу. Тобто, якщо хтось захоче відправити на Росію $200, вся ця сума буде списана як комісія. Фантастичний сервіс, погодьтесь. Росію продовжують обмежувати і на найбільш популярних платформах. Твіттер заблокував директора Роскосмосу Дмитра Рогозіна за те, що він розпалював ненависть до України. Соцмережа вимагає видалити твіт, Рогозіна не розблокують, поки він цього не зробить. Рогозін, нагадаємо, часто підіграє керівництву РФ у своїх заявах, повністю виправдовує так звану спецоперацію та навіть закликав до застосування ядерної зброї. Що ж, на щастя, тепер на одного навіженого менше в інформаційному просторі. Світ намагається позбавитися Росії усіма можливими способами. Молдова ввела заборону на трансляцію всіх новинних програм Росії. Закон про заборону підписаний президентом Молдови Майєю Санду. А на саміті НАТО в Мадриді, де буде ухвалена перша з 2010 року оновлена стратегічна концепція НАТО, мають заявити, що Росія більше не є партнером Альянсу, а несе загрозу безпеці та миру. Тим часом Євросоюз заморозив активи російських олігархів на 12,5 мільярдів євро. Для України ж від ЄС виключно позитивні сигнали. Сьогодні увечері в ефірі національного телемарафону віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина запевнила, що всі країни-члени ЄС підтримують надання Україні статусу кандидата на вступ. За її словами, кожна з країн, що раніше виступали проти статусу кандидата, після рішення Єврокомісії підтвердили, що підтримують його надання Україні. Тут нагадаємо, ще у п'ятницю голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Єврокомісія рекомендуватиме надання Україні статусу кандидата у Євросоюз. Особливо знаково те, що фон дер Ляєн була у синій сорочці та жовтому піджаку, а отже, з точки зору невербальних сигналів, висловила додаткову підтримку України. Культурне блокування Росії не зупиняється і в Україні. Верховна Рада проголосувала за закон, який забороняє російську музику в українських медіа та громадському просторі на період звільнення всіх окупованих українських територій та припинення агресії з боку РФ. Крім того, прийняли закон про заборону імпорту книг з Росії, Білорусі та тимчасово окупованих територій, окрім книг, які були видані до окупації. Цей закон також встановлює, що книги в Україні мають видавати та розповсюджувати державною мовою або мовами корінних народів України і офіційними мовами Євросоюзу. А російською в цих списках немає. Щодо інших позитивних рішень парламенту, то депутатам вдалося нарешті ратифікувати Стамбульську конвенцію. Україна підписала
її ще у далекому 2011 році, але лише зараз, понад 10 років по тому, змогла її ратифікувати. Про Стамбульську конвенцію існує чимало міфів. Наприклад, говорять, що в українському законодавстві вже є захист від домашнього насильства, тому конвенція не потрібна. Справді, ще у 2019 році домашнє насильство стало злочином в Україні. Утім, не обходиться без недоліків. Закон все ще дозволяє примирити постраждалу з кривдником замість притягнення злочинця до відповідальності. Також в Україні недостатня кількість центрів допомоги та притулків для жертв домашнього насильства, і виконання положень конвенції має виправити цю ситуацію. Ба більше, конвенція дозволить системно збирати дані про злочини, пов'язані з домашнім насильством. Інший міф, мовляв, ця конвенція замінює поняття статі на гендер. Але ні, конвенція не усуває поняття статі. Стать та гендер – різні речі. Якщо стать зумовлена природою, то гендер – соціальними нормами. І захист гендерної ідентичності в конвенції – це захист права самостійно вирішувати свою долю і не підпадати під вплив стереотипів. Ще одне хибне твердження, мовляв, ратифікація конвенції лише збільшить кількість жертв насилля. Про це говорить кореляція між кількістю випадків домашнього насильства та зґвалтувань у країнах, які конвенцію ратифікували. Але і це неправда. Країни, які дотримуються конвенції, відкрито обговорюють проблеми гендерної нерівності та мають більше інструментів для захисту прав жінок. Що ж, зі здобутками парламенту розібралися, а далі до новин із 8-го апеляційного суду. Адже саме там заборонили ще дві проросійські партії – партію Шарія та опозиційну платформу «За життя». Раніше цей же суд вже заборонив опозиційний блок, соціалістичну партію та партію «Наші» Євгена Мураєва. Здається, всім екс-регіоналам скоро просто не буде місця в цій країні. Головне, щоб не повторили долю президента-втікача і не переховувались у Росії, а були арештовані тут, в Україні, і видобули справедливе покарання. Ну і наостанок про втрати окупантів. Серед нових даних СБУ привертає увагу розмова із полоненим уродженцем Луганська, якого мобілізували на війну з лав так званої народної міліції ЛНР. Він каже, що окупанти зазнають величезних втрат у боях на сході України. Зокрема, він згадує Рубіжне, де в боях лише за одну вулицю полягло 70% від його роти, а взяти її окупанти не могли майже місяць. Крім того, в СБУ повідомили, що з війни в Україні тепер тікають не лише російські солдати, а й командири-офіцери. А білоруська ініціатива «Біпол» помітила, що на так званих навчаннях на території Білорусі регулярно відбуваються такі собі нещасні випадки, які керівництво Міноборони Білорусі замовчує. Наприклад, один контрактник Збройних сил Білорусі випадково вистрелив собі у ногу. В іншому випадку броньована машина наїхала на строковика і полковника. Перший загинув, а другий ушпиталений з переломами ребер. Ну ось такі вони навчання, на які поїхали російські окупанти. І здається, вони доб'ють себе на них ще до того, як зайдуть на територію України. А крім того, Генштаб повідомляє, що російські окупаційні війська зазнають значних втрат у Херсонській області. Українським військовим вдалося просунутися більш ніж на 10 кілометрів у напрямку від Запоріжжя до тимчасово окупованого Мелітополя. А днями українські військові уразили буксир Чорноморського флоту Росії Василій Бєх біля острова Зміїний. Судно перевозило боєприпаси та озброєння, і на ньому був зенітно-ракетний комплекс «Тор». Отакі новини. Тож, із вірою всі сили оборони України, бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!